Не маємо права плутати причину і наслідок. Структурні проблеми в економіці, монополізм, корупція – це все наслідок. Це все наслідок того, що країною насправді правлять одні й ті самі клани протягом терміну усієї її незалежності. І саме про це треба пам'ятати. Не сума державного боргу створює ризики українському суверенітету, а поведінка керівників держави, які накопичили, які неефективно використали і які не знають тепер, як дати ради тому обсягу державних запозичень, які є. Оце і є, власне, головна і основна проблема. Не соромно позичати. Для цього, власне, і функціонують цілі фінансові системи, міжнародні фінансові організації, для цього функціонують банки. Треба позичати, але треба позичати надовго, задешево і ефективно використовувати. Україна за 2,5 роки фактично подвоїла обсяг державного і гарантованого державою боргу. Натомість, невже ми відчули хоча б одну структурну реформу, яка змінила картину і ситуацію? Жодним чином, жодної не відчули і не побачимо. Тому що не цікаво, тому що на сьогоднішній день ті ресурси, які акумулюються в державному бюджеті, або ті ресурси, які акумулюються за рахунок державних зобов'язань, використовуються в першу чергу не на вирішення структурних проблем. Система державних закупівель в країні абсолютно співмірна з обсягом державного бюджету, майже 400 мільярдів гривень. Увесь український бюджет 2013 року – 362 мільярди. Обсяг корупційної складової в системі державних закупівель – майже 50%. Питома вага державних зобов'язань, якими забезпечуються зобов'язання державних монополій, які потім спрямовуються через систему державних закупівель, зросла у 2012 році. Не буду брехати, що помилитися в цифрі, але абсолютно відчутний, так пропорційно зростання державних зобов'язань. Ефективність використання зрозуміла. Євро-2012, яке, по суті, забезпечено за рахунок державного бюджету через пряме фінансування або через державні зобов'язання, які брали на себе державні монополії, вони так само приймали участь у фінансуванні Євро-2012, названо найбільшою корупційною оборудкою за часи української незалежності. Тому не борги створюють, ви знаєте, небезпеку. В першу чергу правителі, які ці борги накопичують і перекладають відповідальність, навіть не на тих, хто за них голосував, а на наступне покоління, яке за них голосувати навіть не збирається. Я більш ніж переконаний, що в цій аудиторії немає жодної притомної людини, яка би свідомо віддала свій голос за партію регіонів. І правильно зробила. Але натомість тут сидять молоді люди, і я переконаний, вони замислюються над тим, чи є перспектива у них в цій країні. Щодо девальвації. Так само, навіть немає в мене стриманого оптимізму в цьому питанні, девальвація буде. Єдине питання, наскільки глибокою вона буде, і наскільки відчутною вона буде для українських громадян. Тому що, в першу чергу, в Україні девальвація напряму б'є по купівельній спроможності.